Слово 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 Это первый день нашей армии, что позволит нам на це працювати. Армія щойно народ, але віддачі від неї країни, що на порядки вище, ніж те, що ми змогли за ці півроку власне раді. За щоденний вдатний кошт. Я низько вклоняюсь українським народом. До присутності численних депутатів народів Верховної Ради звертаються із закликом винести критику армії за межі виборчої кампанії. Іноді ця критика справедлива. Але правда дійсно ніде. Але масштаби та тональність цієї критики такі, що часто густо вона виливається в паплюжене перебування Збройних сил України. Особливо болісно бачити і чути, коли деякі штампи російської пропаганди починають несамовито переживати за українські політики. Ні, я розумію, може воно і ненавмисне. Мітять, напевно, в політичних опонентів. Але волею-неволею поцілюють Збройні Сили України. Підривають обороноздатність країни. Хто хоче не піару, а реально допомогти армії, посприяти вирішенню численних проблем, друзі, кому краще на телевізор. Ласкаво просимо до приймальні президента. Ми обов'язково знайдемо з вами спільну мову. І хто-хто, а я точно радий будь-якій пропозиції, яка зміцнить наші Збройні Сили, Національну гвардію, прикордонну службу, військово-промисловий комплекс. Шановні народні депутати, не буде перебільшенням сказати, що в ширшому сенсі питання обороноздатності є і пакет антикорупційних законів, на остаточне ухвалення яких я сьогодні дуже розраховую. Не тому, що в армії теж є корупція. За умов, коли вся країна віддає останню копійку на оборону, це не просто злочин. Корупція зараз – це смертний гріх. І я впевнений, що корупція є не меншим нашим ворогом, аніж терористи, бойовики чи найманці. І щоб її мінімізувати, нам потрібен теж арсенал сучасної високотехнологічної зброї. Саме тому в якості пріоритетного я вніс на розгляд Верховної Ради проєкт закону, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро. Спеціальної структури, покликаної боротися з корупцією в середовищі найвищих посадових осіб держави. Бюро має бути незалежним від будь-яких політичних сил, що стане запорукою його об'єктивності. Thank you.
Дякую за перегляд!